миколаївську молодь навчають бути ініціативною та шукати шляхи для реалізації власних ідей. Самоорганізовуючий навчальний простір – саме таку назву має проєкт, який відвідав наш колега Віктор Дяченко. До Центральної міської бібліотеки імені Марка Кропивницького завітали юнаки та дівчата з метою навчитися реалізовувати власні проекти, шукати шляхи вирішення власних проблем. Серед них і учениця 4 класу Вікторія Криклива. Я хочу танцювати, рисувати, стати моделлю, певицею. Дівчина має багато мрій, але хоче навчитися серед них знаходити ключові бажання. Самообучающееся учебное пространство. Что это такое? Это то пространство, где дети сами решают, чем они хотят заниматься. Працювати з юною за віком аудиторією згодилася київська тренерка з питань започаткування та розвитку власної справи, малого бізнесу, з питань організаційного розвитку, маркетингу і реклами. Надія Капаниця втілює проект в багатьох містах. Тепер справа дійшла й до Миколаєва. Прийшло багато дітей, це дуже здорово, тому що, знаєте, як це не обов'язали кого-то прийти, що ви там точно по списку, а прийшли ті, хто захотів. Да? Задача вот этого нашего двухдневной работы как раз заключается в том, чтобы започаткувати ті дела, которые мы не бросим, и которые мы будем делать в течение этого года. Вот это самое главное. То есть не просто вот так, знаете, посидели, порисовали, разошлись, а чтобы мы создали вот те проекты, которые мы будем вести. Проект безкоштовний та довгостроковий. Фінансова складова лягла на плечі партнерів – Міністерства іноземних справ Німеччини. Тому миколаївцям варто лише бажати навчатися. Заинтересовалась, если честно, просто предложением преподавателя в университете. А так как я хожу везде, куда мне предложат, почему нет? Пока что мне все нравится. Очень нравится то, что контингент возрастной, есть и маленький, и моего возраста. Ребята классно наблюдают за тем, как с этим справляются дети, которым 9-10 лет. Виявилося, що миколаївські тінейджери хочуть подорожувати, вивчати мови і вправно куховарити. Цілі намічено, справа за їх реалізацією. Вже в неділю об 11-й пані Надія працюватиме з дорослими, які і будуть допомагати втілювати проекти в життя. Віктор Дяченко, Юлія Кускова. Спеціально для ТНМ.